Досить цікавий кейс не тільки з точки зору показників, але з точки зору гео, з яким ми працюємо. Тут в цьому кейсі ми працюємо, до речі, ми працюємо тут вже третій сезон, тому що тут бізнес максимально сезонний, і він працює по великому рахунку всього 3 місяці в році. Цей бізнес він знаходиться в Ізраїлі, і сам бізнес пов'язаний з подарунками дітям на випускні. Там є певна традиція, яка досить така популярна, що дітям на випускні в садочки, в школи дарують певні невеличкі подарунки. Як я зазначив, він цікавий не тільки з точки зору показників, тому що тут показники реально досить низькі для цієї ніші, тому що тут основна аудиторія це не роздрібний покупець. В основному тут основна цільова аудиторія це або представники батьківських комітетів, які замовляють на групу чи на клас ці подарунки, або вчителі, педагоги, які відповідають за ці процеси. Але те ж саме вони замовляють на велику кількість дітей. Тобто тут кінцевий споживач, він не є роздрібним. В цьому сезоні, хоч він ще і не закінчився, хоча й була там невеличка перерва, зв'язана з бойовими діями, тим не менш, ми маємо зараз в середньому вартість ліда $4. І тут не враховані абсолютно ліди, що приходять по телефону і через звернення у WhatsApp. Тут ми фіксуємо тільки лід-форми, які були заповнені користувачами на сайті. Кількість телефонних дзвінків та звернень у WhatsApp відносно загальної кількості лідів складає, по словам клієнта, приблизно 30%. Тому що у клієнта встановлена CRM-система, і вона все це може максимально трекати. Чим цікавий цей проєкт, крім того, що він має хороші показники? Він цікавий тим, що, як ви знаєте, в Ізраїлі розмовляють на івриті, і, відповідно, шукають інформацію в пошуковій системі теж на івриті. Конкретно я не знаю іврит, але це не заважає мені показувати хороші результати в рекламі. Тому що, давайте об'єктивно, зараз 2025 рік – це епоха технологій, коли в тебе в твоєму арсеналі є і перекладачі, і чат-боти, і плюс, що не менш важливо, дуже контактний клієнт. Тобто, якщо тобі щось не зрозуміло, якщо десь там перекладач не те перевів, або бот щось не те вказує, то клієнт завжди допомагає. Тобто це нам говорить про те, що в 2025 році взагалі немає жодних рамок, на які гео ти запускаєш рекламу. В нашому портфоліо є багато проєктів, запущені на різні гео, такі як США, Канада, Велика Британія, Австралія, Казахстан, Ізраїль, Саудівська Аравія, Польща, Франція, Італія і ще багато гео. Фізично ми ці всі мови знати не можемо. Окей, там з англійською зрозуміло, з українською зрозуміло, з польською плюс-мінус теж зрозуміло. Можна працювати навіть без перекладача. Але є мови по типу івриту, по типу арабської мови, з якими трошки складніше працювати. Але є, знову ж таки, коли є адекватний максимально клієнт, є всі можливості для того, щоб всі ці моменти, що пов'язані з мовним бар'єром, їх максимально нівелювати. А що ще цікавого ми зробили цього року клієнту? Перш за все, це ми покращили трекінг можливих подій, і ми, до речі, в цих результатах враховуємо тільки лід-форми, ті, що ми точно знаємо, що вони заповнені, тому що історія з кліком на месенджер WhatsApp або з кліком по номеру телефону, вона не може бути такою ж рівноцінною, як заповнення лід-форми, коли ми 100% розуміємо, що форма заповнена, і це, 100%. Клік по номеру телефону не дає такої гарантії, клік по WhatsApp він не дає такої гарантії. Тому ми в таких випадках орієнтуємось виключно на 100% варіанти по типу заповнення лід-форми. Інші цілі по типу клік по номеру телефону, якщо не встановлений колл-трекінг, та клік по
месенджерам, ми їх не рахуємо як повноцінні цілі і менш придаємо їм такого суттєвого значення. Якщо їх, звісно, кількість лідів з цих каналів вона не перевищує кількість лідів з основного каналу. Тут, до речі, цікавий момент. Ми ніколи не показуємо кейси на якихось коротких дистанціях. Тому що нещодавно в мене в Фейсбуці з'явилась реклама якоїсь там агенції, і вони показують кейси реально там на проміжку часу в тиждень-два. Ми не показуємо такі кейси, тому що це не кейси, це просто або випадковість, або варіант якоїсь для маніпуляції. Ми орієнтуємось, як би це не банально звучало, ми орієнтуємось на результат, перш за все, і на тривалий термін співпраці з клієнтом, на lifetime value. Тому всі кейси, які ви могли бачити у нас, вони описані на досить тривалому періоді співпраці від півроку до декількох років. Ну, якщо ви хочете такі ж самі результати, як у наших клієнтів, залишайте заявку, контакти я залишив під цим відео.